Щиро вдячна вам за те, що залишаєтеся з нами на нашій прямо ефірній хвилі. Ми продовжимо програму «Громадське приймання» і розпочинаємо третю частину «Корисні поради». Вже майже 12 років поспіль весь світ відзначає 20 жовтня як Міжнародний день кухаря та кулінара. Незмінними помічниками представників цих професій є не тільки хист та внутрішнє чуття, але і якісні кухонні гаджети. Про те, за якими критеріями обирати найбільший та й найосновніший з них – кухонний комбайн, ми розкажемо вже за мить. Старший викладач Київського національного торговельно-економічного університету пан Олександр Болілий сьогодні є гостем цієї частини. Пане Олександре, дуже рада вас вітати. Добрий день. Добрий день. Добрий день, шановні телеглядачі. Так, я хочу одразу невеличку ремарку зробити на початку нашої передачі. От буквально щойно перед нашим розпочатком прямого ефіру сказав мені пан Олександр, що відзначає 70 років такий вуз, як Київський національний торговельно-економічний університет. Тому я вас вітаю і вітаю обов'язково весь викладацький склад і всіх студентів, тому що дійсно і у мене, і у самої є дуже багато друзів, які навчалися в цьому університеті, і дуже гарні завжди відгуки. Тому я вам дякую за вашу працю, вас вітаю, а ваші нові глядачі, я запрошую обов'язково долучатися до розмови на тему, яку сьогодні будемо обговорювати. Говорити будемо про те, за якими критеріями слід обирати кухонний комбайн. Будь ласка, 223-09-71. Сподіваюся, що активно долучитися до ось цієї нашої розмови. Отже, пане Олександре, якщо вирішили все-таки купувати собі кухонний комбайн, що визначити для себе, перш за все, взагалі потрібно? Прошу. Ну, дякую за привітання. Ну, відштовхнутися від якогось одного критерію, який при виборі і інших предметів необхідних, то неможливо, потрібно зважувати хоча б декілька. Ну, ви вже сказали, що на сьогоднішній день вже неможливо обійтися на кухні за допомогою тільки одного ножа чи декількох ножів і кухонної дошки. Так. І тому для чого призначені нам, по-перше, ці пристрої? Це зменшити нам фізичне навантаження і вивільнити трошки часу для своїх інших потреб. Так. Ну, мова однозначно йде про електричне обладнання, так? Тому, якщо так по деяких складових, на що звернути увагу, то, я сказав, це технічна складова, безпека, зручність в користуванні догляду, ну і чаші окремо, тобто ємкості, де відбувається той чи інший процес. І по кожному із цих от таких критерів, складових критеріїв, то я зараз, так би мовити, пройдуся трошки, а потім запитаю. Так, от ми зараз пройдемося дійсно по цим критеріям основним, які ви назвали. Але я хочу, щоб от ви зазначили, які взагалі функції зараз можуть виконувати кухонні комбайни. Тому що іноді можна зайти в магазин і побачити там просто 10 в одному і все на світі. Які основні функції, які мають бути закладені дійсно у кухонному комбайні, в великому пристрої? Ті функції, які та людина, яка працює, ну, не обов'язково зараз, ну, говорила раніше, домогосподарка, не обов'язково. Тобто та людина, яка працює на кухні, займається приготуванням різних страв, так, і ті всі операції, яка вона при цьому виконувала вручну, ніж, там, збивання, наприклад, і так далі, то все це передбачено, закладено якраз в ті функції, які виконує, скажімо так, ті різні насадки, тому що за допомогою однієї насадки виконати це неможливо. Так. Звичайно, чим більше ми хочемо використовувати, то більше ці насадки. І тому є моделі, до яких може бути декілька десятків, ну, практично, цих насадок. Угу. Але це ні в якому разі не говорить про те, що ці насадки протягом певного часу будуть використані. І тому навіть саме такі брендові моделі, як правило, комплектуються в середньому, ну, 3-4, можливо, ну, в середньому, як правило, це 3 насадки, так, які це називається основна комплектація. Решта ж, при необхідності, раптом, сьогодні нам це не потрібно, сьогодні ми використовуємо нарізання, шинкування, подрібнення, завтра ми вирішили нарізати там тісто на локшину домашню зробити, значить, ми телефонуємо чи представнику, чи в магазин і цікавимося, будь ласка, а чи можна, а чи є і так далі. Так, повертаємося з вами до основних характеристик. Ну, одна з основних характеристик – це технічна складова. Технічна складова із основних – це потужність. Так? Тому що, ну, чим більш потужний, тим в якійсь мірі більше можна переробити, так, з меншим навантаженням на електродвигун. Треба обирати собі завжди максимально потужність? Ну, розумієте, передбачити, що нам яка потужність знадобиться, так?
Ну, неможливо практично. Як кажуть, перспективи в залежності зростання сім'ї кількості, значить, ми будемо більше готувати, ми будемо більше працювати. Так. Але ж ми в залежності навіть від структури продукту сировини, чи продукт, який переробляється, відповідно, і мій потужність збільшується. Так? Варто відштовхуватися, скажімо так, ну, мінімум, хоча б я повторюся, від тих хоча б 3 операцій, які будете використовувати. Угу. І вже під них підбирати потужність. Визначити основні, які будуть. Так, да, основні. А далі при необхідності ви дозамовите, як кажуть, підете, доберете і так далі. Так. І ця потужність, якщо за потужністю говорити, то на 3 можна таких розділити частини. Це десь до 500 ватт потужність, від 500 до 1000 і вже за 1000, але не занадто за 1000, тому що вже, скажімо, потужність 2 кВт – це вже електродвигун, це габарити. Так, чим більш потужність, да, відповідно, в якійсь мірі зростають габарити. Угу. Якщо ж говорити за іншою трошки такою характерною ознакою, ну, на ринку розрізняють, не кажуть, там за потужність компактні, так, компактні і багатофункціональні. Чим більше цих функцій, тим, відповідно, і габарити, і двигун потрібно передбачити, що так, він так повинен бути більш потужності. А от тут я хочу вас зауважити. Да. А чи правда, що чим більше функцій, тим менш якісніше вони виконуються? Ну, не завжди. Я трошки пізніше на це зверну увагу. Так? Якщо передбачено, скажімо так, ви вибрали ту необхідну операцію і відповідну насадку, так, де є чаша і ємність, ну, чаша, так, то, в принципі, таке співвідношення потужності і об'єму чаші десь на 1 літр 200 ватт. Так. Не менше. Не треба менше. Тобто, якщо у нас чаша 1 літр, це 200 ватт. Так. Якщо півтора, ну, відповідно, так, там, 2 літра, то 400, не менше. Так? Тому що, відповідно, розрахунок йде на максимальне навантаження, перегрівання двигуна, поломка і так далі. Ну, і зараз трошки, скажімо так, окремо по складових, і підійдемо по черзі до цього, що я з собою зараз от приніс, представляю. Так? Так. Значить, з яких основних складових складається сам цей кухонний комбайн? Ну, назва кухонний комбайн, тобто виконує не одну операцію чи функцію, а декілька. Процесор. Назва ще така. Процесор. Не один процес, а декілька. Ну, це, скоріше, назва європейська присада у нас, процесор, так? Або універсальна кухонна машина. Це одне і те саме, так, по принципу. То із яких основних складається цей пристрій? Ну, джерело руху. Це електродвигун. Обов'язково, так. Так, ну, відповідно, він захищений, закритий, естетичний, дизайн і тому подібне. І може там ще під тим курсом, може бути якийсь корпус, може бути якийсь вид передачі. Тобто, за рахунок передачі через джерело, це від джерела через передачу, рух на орган, який виконує ту іншу операцію. Так. Але не завжди. Як правило, це клинопасова передача. Потім відповідна насадка. І робочий орган, який вставляється чи комплектується цією насадкою. З 3 основних частин. Окремо чаші. Що варто зазначити щодо, скажімо, цих ємкість чаші? Так. З якого матеріалу? Це пластик, скло, метал. Який найкращий? Ну, відповідно, як кажуть, ціна-вартість. Ну, найбільш. Ми говоримо про якісний матеріал. Так. Тільки про якісний. Тобто, якщо пластик, то це якісний. Те, що відбувається в пластику, ми візуально бачимо. Якщо скло, то воно термостійке, ударостійке. Угу. Так? Якщо метал, то це, ну, нейтральність металу, це, як правило, нержавійка. Так? Так. Ну, але якщо процес буде відбуватися в матеріал нержавійший, обов'язково ми візуально маємо контролювати процес, тобто кришка має бути потім. Угу. Ще ж така особливість догляду. Тобто, якщо це пластмас і так далі, чи можна мити посудомийній машині, чи ні? Чи вручну? Це треба, тому що більше це зважати, ну, так. Як правило, вже тоді звертати увагу на все, а відкидати там уже, коли мова буде стосуватися вже вартості, то відкинути те зайві, так де мовити, і зупинитися на основному. Що стосується чаші, то, ну, відповідно, мінімум, як правило, одна для кооперації, в деяких моделях є декілька. Для зручності в деяких моделях комплектується просто чаша з ручкою, не просто вона, а з ручкою. Навіть може в комплект входити відповідна прозора кришка. Або, якщо пластик, то це однозначно вона прозора. Якщо метал, то це кришка може бути прозора. Ну, щоб бачити, може бути, що там. А може бути вона, якщо це може бути без кришки, говорить, без нічого. Тобто функціональні саме із
тих технічних параметрів, що ми зробили щось в цій чаші, щоб не було необхідності звідси перекласти продукт в чашу, поставити в холодильник, тобто температурний діапазон хоча б до мінус 5, ну і якщо передбачено, що пластик можна мити, то це вже не менше 70 градусів повинна витримувати. Так. Тобто такі дрібниці, але вони потім, як виявляється... Потім дійсно. Спочатку на це не завжди звертаєш увагу. Що стосується... Пане, давайте послухаємо запитання, а потім продовжимо. Власне. Добрий день, ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. Будь ласка, в мене таке запитання. Який краще кухонний комбайн вибрати і взагалі чи його треба купляти? У мене є така потребність, щоб, наприклад, продукт м'яса або інший продукт був настільки дрібнесенько гомогенізований. Ну так, як для немовлят або для старих без зубів. Я використовую товкачку, а потім перетираю через густе сито. А чи можна комбайн купити, щоб ці робити процеси комбайном? Так, дякую. Так, дуже дякуємо. Дякуємо за ваше запитання. Прошу. Звичайно, якраз от основні, тобто, знову ж таки, коли ми вже прийшли до необхідності, що от вирішили, так, нам потрібно, так? Якщо з перспективою, тобто, якщо це молоде подружжя, так, то це одна справа. Якщо з перспективою, що маленькі діти, або ж як люди літнього віку, так, тобто, що можна робити за допомогою насадки? Нарізати, шинкувати, подрібнювати. Давайте одразу будемо показувати. Так, ну не всі в мене так ну, зараз які скажу. Так, які вам, які вважаєте нарізати, подрібнювати. Можна подрібнювати, скажімо так, без формування розміру, так, або форми. Так, от якраз запитання це стосувалося цього, так. Ну і багато, чого іншого. Так, якщо робота з тістом, то це збивання, перемішування, нарізання і так далі. То як мінімум тоді в даному випадку, якщо є необхідність, тобто переробляти м'ясо або чи інше, то повинна бути м'ясорубка. Так. Відповідно, м'ясорубка, так. Або ж інші, це насадка, так, ну м'ясорубка один принцип дії, так, осінь, до речі, так. Куттер. Куттер, так? Там інший трошки принцип. Чим відрізняється? За допомогою куттера, як правило, це така насадка і два ножі, вони серповидні, так? Вони можуть подрібнювати продукт без надання їм певного розміру, тобто до однорідної маси. Гомогенізація, так. Так, взагалі повністю. Да. Тому що м'ясорубка, найменша часточка, буде відповідати розміру отвору найменшого, так. А тут ми можемо, тобто, до однорідної маси. Стільки, якраз, скільки потрібно. Да, в цьому випадку. Але коли, скажімо так, в м'ясорубці є до універсального приводу насадки, як м'ясорубка, як така класична, до якої ми звикли. Тому що щодо куттерів, як такої насадки, то це буквально недавно почали. Це взагалі з промисловості, з ковбасної перейшло там. Так, в основному, так, з професійної діяльності. То, звичайно, якщо у вас така м'язорубка, то вже не передбачають в більшості випадків комплектації, ми говоримо про 2-3 насадки, так, то якщо є куттер, тоді вже до нього може бути там для збивання, для, як правило, соковижималка, для цитрусів, вона йде в більшості випадків, так. Але найчастіше разом вони не будуть. Да. Ну, от, наприклад, дивіться, це комплектація в мене для однієї машини, це комплектація для іншої. Так, що ми бачимо? Значить, ну, м'ясорубка, як така, це не тільки для м'яса, але ще кожен змінний механізм, так, чи кожна насадка, виробник для того, щоб зацікавити, щоб саме було, то не змінюючи саму насадку, а змінюючи тільки додатковий якийсь елемент, ми можемо розширити функції. Наприклад, тобто що? Просто на м'ясорубку, так? Да, от м'ясорубку, ми ножами маємо, вставляємо, що так, і ви вже здогадаєтеся, що це таке, так? Повністю для виготовлення ковбаски. Так, так, повністю по-іншому. Те саме деталь, а функції вже трошки самого, значить, функції самої насадки, вони вже більше розширюються, так? Або ж, ось дивіться, для діти маленькі є, вони для формування пісочного тіста. Також дуже просто, тобто, так зробити. Тобто отвори. Вони можуть бути різної форми, так? І формуємо, і тоді цікавиться, так? Тобто ось такі комплектації, да, передбачені це, традиційно, це м'ясорубка, ось такі частинки. Інший наступний елемент, так? Видно, що у нас з'єднування з валом, гніздо, тобто приєднання, схоже, типове, так? Так, так. Це для натирання, овочів. Ну, наприклад, ось два змінних. Видно, що вони підходять, але зовсім по-різному натирають. Так, ну, можна сир різні. Натирати, так. Тут звичайна терка.
Може бути ще інший такий самий, але інша форма нарізання. Тобто це називається, якщо овочерізка, вона може бути класична і дискова, то не один робочий ніс, як овочерізка, а їх може бути 5. Змінювати форму нарізання, розміри. Тобто цілий комплект. Але потім можна їх додати. І тобі, тому і да, деякі виробники, щоб заходити, вони навіть в комплект пропонують додатковий пристрій для зберігання. Угу, так. Він для якби, того, оце вона, бонус, бері, будь ласка. Звичайно, краще зберігати, поставили його, виставили, чим весь час ховати в коробку. Ну, вже так, якщо так, придбали, як правило, виставили в коробку, вже немає сенсу ховати. Так, це правда. І зовсім теж третій пристрій, так, це соковижималка для цитрусів. Так. Угу. Ну, видно, якщо ці у нас вставляються, що вхід вертикально, вихід горизонтально, то сік, відповідно, сам повертаємося, джерело руху, вихід, вал робочий, один до якої йде приєднання, то саму джерело руху, тобто електроду, його можна навіть змінювати, ставити в одному положенні, так, а потім ставити в іншому. От коли ми цими покористувалися, і в нас є необхідність, ну, соку захотіли, перевертаємо, ставимо на 90 градусів сам пристрій, вставляємо вже те саме джерело руху, так, вставляємо по-іншому, і ось, будь ласка, для цитрусу. І вже повністю. Да. Так, про другу комплектацію ми поговоримо після запитання. Добрий день, слухаємо вас, ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. У мене случилась така неприятність, я купила прибор, який через какое-то время, я имею в виду двигатель, вийшов із строя. А принеся на ремонт, я получила ответ, что это двигатель неразборный. Какая должна быть маркировка для того, чтобы узнать, разборный двигатель, неразборный двигатель? То есть не подлежит ремонту. Вот. А второй вопрос у меня такой. Вот эти все детали, которые там для изрубления там мяса или там еще чего-то, там, где металл совместно с пластмассой, ну, залит пластмассой, будем так говорить. Так. И какая должна быть маркировка, чтобы пластик вот этот, который заливает металл, чтобы он не крошился в процессе работы и, допустим, определенный срок у него есть? Так, дуже дякуємо за запитання. Маємо ще встигнути відповісти, тому дякую. Вибачте, що перериваю. Прошу. Ну, про матеріал взагалі трошки ми раніше взагалі говорили. Так? Є, звичайно, моделі, який суцільний метал. Тобто він повинен бути нейтральним, але відповідно це зразу вартість і зразу вага. Але відповідно і якість. Ну, відповідно. Так. Але, тобто, це вверх. Всі показники. Треба якість, вартість і так далі. Для того, щоб трошки здешевити, ну, повністю пластик. Ну, в даному випадку можна повністю пластик, але в електродвигуні теж є частина металу. От пластик, тільки пластик, так? Може бути поєднання, так би мовити, золота середина, щодо, ми говоримо про хорошу вартість і якість, так? Так. То, звичайно, якісний пластик, він повинен відповідати всім вимогам, тобто з часом від і температури, і контакту з повітрям, з світлом, не темніти, не кришитися, не вступати в хімічні реакції. Який клас маркування? Ну, це, вибачте, до іншого фахівця. Тобто нейтральний повинен матеріал. Безпосередньо, як такого контакту, що він десь там вдариться, зачепить, не передбачено. Не передбачено. Так? Тому що сама ця деталь, яка виконує конкретну операцію, це той робочий орган. І враховуючи максимальне навантаження, як правило, дивіться, і далі я покажу, що він тільки з металу. Так? Ну, як правило, це матеріал високої якості. Навіть можна сказати, що деякі з них це нержавіючий матеріал. Яка клас якості, вірніше, марка сталі, ну не можна зараз сказати. Давайте подивимося на другу комплектацію. Тобто ми, дивіться, одну комплектацію розглянули, якраз це була і відповідь на попереднє запитання. Інша комплектація, що ми бачимо, ну от вертикально побудуємося раз, уже домогосподарки здогадалися, для збивання, так, і я вже говорив, що це для подрібнення кутер, так. Але дехто вже здогадується, що цей пристрій, якщо, тобто саме джерело руку, електродвигун, так, він може, ну, як правило, встановлюється на поверхні. Так, так. Так. Він повинен, значить, стояти стійко, надійно, не соватися, не перекидатися. Це або антиковзаючі покриття, або спеціально, ну, на російському та присоски такі, от, гумові, так, тобто того, чітко, щоб... так. От, будь ласка, якщо це стоїть дивався на поверхні, то там суцільне кільце. Там є така спеціальна, да, ну, вона знімається, тому що в деяких можуть бути там три такі маленькі гумові, це буде, тобто, важливо, не гарантувати. Важливо, не треба. Але, ну, в народі це називається, оця назва, блендер. Так. А якщо ми говоримо, що
раз у нас раз, два, три є змінних насадки, то це вже функціональний пристрій. Тобто це то вже... можна назвати це міні-комбайн. Міні-кухонний комбайн. Хоча сам електродвигун, він тримається під час роботи в руках. Так. Тобто вставляється, приєднується зверху, і ми можемо контролювати процес. Якщо потрібно. Тобто, ну, звичайно. Навіть така панель управління, вона знаходиться під рукою. Там нема, знаєш, скільки ми тримаємо, стільки воно працює. Ну, тобто в руці тримаєш, да, і одразу да, можна да. це все контролювати. Це блендер. Тобто для взбивання, перевішування, якщо з тістом, то це для рідкого, тільки видно по конструкції цих прутиків. Так. Для подрібнення це блендер, так, в ємності. Цими насадками працюємо в ємності. Так? Так, так. В любій, яка може йти в комплекті, яка може, тобто... Не йти може. Да, не йти, так. А це, звичайно, вже у нас є комплект. І якраз от те, що говорили, чи людям, людям похиловику, чи дітям, ну, це ємність така є, відповідно, і більше. Тому якраз ось такий і... Якраз підходящий да, пристрій. Підходящий. Так, дякую дуже. Слухаємо останнє запитання. Добрий день, швиденько слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Скажите, пожалуйста, если не привязываться к компактности вот, и универсальности, вот функционально, может быть, если позволяет габариты кухни, лучше иметь все по отдельности, потому что, например, вот мясорубка шнековая, она гораздо удобнее, чем то, что вы показывали, когда ножи, которые превращают паштет. Однозначно. И потом, опять-таки, вот с точки зрения надежности, вот как вот женщина звонила, трудно угадать, наверное, любой производитель может сделать так, что после гарантии полетит двигатель. Когда отдельно, значит, все-таки тогда испортится что-то одно. А здесь двигатель полетел так, и считает... Дякую, дякую дуже. Вибачте, що я перервати, мало часу залишилося. Ну, прошу, дуже швиденько. Фактично, відповідь була вже на частину, частково на запитання. Угу. Ще раз, відштовхнувся, я вам продемонстрував це. Із цих трьох насадок, з висновок можна вже зробити основна, яка є? М'ясорубка. Відповідно, так. І потужність електродвигуна розрахована саме на цю потужність. Ну, з показників це продуктивність. Угу. В літрах, кілограм за певний час. Тобто, скільки кілограм м'яса можна переробити. Так, так? Пане Олександре. Дякую вам дуже за нашу консультацію. Ну, надзвичайно, багато ще питань залишилося для того, щоб я розібратися. Ще не все, дай, так, ще не все. Ну, значить, будемо ще з вами зустрічатися обов'язково і говорити на цю досить таку цікаву, я б сказала, навіть тему. Дуже дякую вам за те, що ви сьогодні завітали до нас. Я нагадаю, що сьогодні про те, за якими критеріями вибирати кухонний комбайн, нам розповідав старший викладач Київського національного торговельно-економічного університету пан Олександр Болілий. На цьому ставимо крапку у корисних порадах. Далі на вас незмінно чекають столичні телевізійні новини. А після випуску новин та новин спорту ми побачимо. Чомусь з вами у депутатське приймання, до якого сьогодні завітає представник депутатської фракції об'єднання «Самопоміч», депутат Київської міської ради пан Вадим Ноздря. Нам справді буде про що поговорити, тому не перемикайтесь.